Обмін валюти без черг за офіційним курсом та у будь-який час. За новим законом це має стати можливим в усіх банкоматах та терміналах фінустанов вже з 7 лютого 2019 року. Меню платіжного пристрою повинно містити інформацію про курс купівлі-продажу готівкових іноземних валют та повідомлення для фізичної особи-нерезидента про можливість здійснення зворотнього обміну невикористаних коштів у гривнях у касі того банку тієї фінансової установи, яким належить платіжний пристрій, за умови наявності квитанції або чека банкомата. Експерти вже прогнозують зниження кількості пунктів обміну валюти, адже у банкоматах проводити цю послугу буде зручніше. Скористатися нею зможе кожен, не обов'язково бути клієнтом якогось банку. Але для того, щоб продати чи купити валюту, потрібно буде заповнити деякі поля на дисплеї банкомату, наприклад, щодо громадянства. А от із карткою все буде ще простіше. Якщо у вас вже є банківська картка, ніяких даних додатково вносити не потрібно. Вона вже є підтвердженням особи. Достатньо лише застосувати картку та необхідну валюту у вас на руках. Втім, для того, щоб така система запрацювала повністю, банкомати доведеться модернізувати або замінити. Передбачається, що при наявності картки одного банку обміняти валюту можна буде в банкоматах іншої фінустанови. Але тоді, можливо, доведеться заплатити комісію. Все залежатиме від домовленості між цими банками. Є й обмеження. У банкоматі або терміналі можна буде обміняти не більше 150 тисяч гривень. Потрібно більше – іди до банку. Раніше було необхідно предоставляти огромний перечень документів. І, наприклад, за границю оплачувати таку суму можна було путем само собой подтверждающих документов, либо инвойсов. Чаще всего люди могли это оплачивать, там, например, на обучение, на образование. Но это было сложно. Сегодня это хороший момент, то, что все операции до 150 тысяч гривен выходят из-под контроля. Відмовитися від вже здійсненої послуги можна буде протягом 15 хвилин. Головне – не викидати чек. Можна буде обміняти долари та євро у відділеннях «Укрпошти». Надавати послугу будуть спеціалісти, запевняють у керівництві. Наразі майже усі співробітники відділень мають таку кваліфікацію. Наші сотрудники, по большому счету, являються як ті ж самі сотрудники банків. Да? Но в банках є каса, де цей вопрос осуществляється. У нас кожен сотрудник операційного залу може обслужити по вопросу валютообміну. Но это мы исходим из таких соображений, который может принимать деньги от клиента, точно так же может обслужить по валютообменной операции. Наразі в Одеській області працюють 620 відділень «Укрпошти». Першочергово вводити обмін валют будуть у центральних офісах, де є найбільший попит. Наразі спеціалісти вивчають доцільність нової послуги у маленьких населених пунктах. Анастасія Дементьєва, Володимир Нечепуренко, Перший міський.